Втомилися працювати зі звітами в ручному режимі, а дорогі програми виявляються складними в управлінні? Спробуйте Sonata. Це сервіс подачі електронної звітності з ціною, доступною кожному. Вся електронна звітність. ДПС, Держстат, ФСС, МЕРТ. Доступна подача. ЄСВ, ПДВ. Реєстрація податкових та акцизних накладних. Лікарняні. Розрахунки з бюджетом. Та багато іншого за доступною ціною. Імпорт з 1С, Парус, Фрізвіт та інших програм в форматі XML. В Sonata можливо вести кілька підприємств одночасно. Підтримка ключів ЕЦП від провідних центрів сертифікації та якісна технічна підтримка. Sonata. Звіти просто. Спробуйте всі можливості безкоштовно протягом місяця.